Всім привіт! Хочу показати вам ось таку цікаву копію на монету гривню Новгородську. Це копія. По каталогу ми можемо побачити, як виглядає сама така монетка, от Новгородська гривня, і її вагу. Тут ми маємо сертифікат до цієї монети і можемо побачити, яка в неї вага 160 грам, її розміри, тираж та номер саме цієї монети. Вона виглядає ось таким чином. Бачите, зараз на торгах, на аукціоні. Посилання буде внизу. Хто хоче, може прийняти участь з 1 гривні. І дуже цікавий такий виріб, якщо хочете підтримати українського виробника, бо саме ці вироби робить український виробник, і маємо ось такий цікавий сертифікат. Давайте я вам покажу з описом цієї копії гривні. Бачите, інформація. Отак виглядає саме ця дуже красива гривня.